Владика Мілан Шашік, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, підбив підсумки 2019 року на зустрічі з громадськістю. Основна подія, якою було наше паломництво до Риму, де була архієрейська служба Божа в базиліці Санта Марія Маджоре, де в 868 році папа, тодішній Адріан II, ухвалив літургію в мові наших предків. На другий день ми мали особисту аудієнцію з Святійшим Отцем Франциском в базиліці Святого Петра. Це було найбільше паломництво в історії нашої єпархії до цього часу. Особливу увагу єпархія приділяє роботі з підростаючим поколінням. Щороку намагаються вносити нові ініціативи, аби молоді було цікаво та корисно. Ми мали ті наші звичайні такі зустрічі, був фестиваль духовної пісні, який ми мали минулого року в Мукачеві. Так само ми мали вже 13-те піше паломництво, яке називаємо так слідами нашого владики-мученика Теодора. Стараємося те, щоб були обов'язково якісь спортивні змагання, дуже популярні велопробіги. Футбольні турніри проводимо, спортивний день єпархії, який ми зробили тут у Баранинцях. Такий дуже гарний досвід був для нас, для священників. Своїми досягненнями за рік, що минув, поділився і очільник фонду «Карітас», щоденно працівники якого допомагають нужденним, як дітям, так і людям похилого віку. Це забезпечення їжею, одягом, прибирання помешкань тощо. Це Дім Милосердя, де утримують понад десяток закарпатців різного віку. Через наших священників ми розповсюдили понад 2000 різдвяних подарунків для дітей. Також здійснюємо працю влітку, це літні табори, підключаємося до такої єпархіальної акції, як День молоді, де ми допомагаємо з вечерею, наприклад, і з обідом того року в Сваляві. Також це міні-школа, яку відвідують після навчання два десятка учнів із 4 шкіл Ужгорода, де з ними займаються у супроводі соцпрацівника. Це 15 тонн гуманітарної допомоги, яка знайшла своїх адресатів у всіх куточках краю. У нас є сталі проекти, такі як допомога сім'ям, що постраждали внаслідок війни на Сході. Це є допомога також переселенцям, підтримка їх у вигляді продуктових пакетів, засобів гігієни, організація різних майстер-класів, тренінгів, працею також різних спеціалістів, як психологів, терапевтів, різних лікарів. Крім того, щороку 27 вересня у єпархії проводять День відкритих дверей. Також єпархія висвітлює інформацію про свою діяльність на сайті та сторінках соцмереж. Понад 22 тисячі церковних календарів розійшлося серед вірників у 2019 році. В цьому календарі є різні фотографії історичні, а в другому є лише праздничний ряд ікон з іконостасу в кафедральному соборі. Дуже чудові, ніколи не думав стола, коли дивитеся, то так не бачите, але містецько зроблене теж фотографії. До слова, захід організували у відреставрованому залі найнижчого поверху єпископської резиденції. Про це досягнення та поетапну реставрацію приміщень резиденції присутнім показали відеофільм. Так виглядала, як перед тим, як зареставували, бачите, все залечено, місні, вестіні. Там такі молоді єпископ, бачите. Долучився до реставрації духовної та історичної спадщини художник Павло Ковач, якого єпископ нагородив орденом. Народний художник, тому що ніхто би не був зробив ту роботу, яку сте зробили ви. Це мушу сказати, було треба мати набратися терпіння, переступити через себе, тому що його стіл мистецтва є зовсім інший, а присвятитися бароку. Це справді титанічна робота. Владика правду сказав, що цієї роботи ви не робив, мабуть, ніхто. Це має бути людина, котра надзвичайно любить свою справу, любить колір. Я бачив, Павло кохався в тому кольорі, він коли підбирав такі сірі, які виглядають ніякими, а разом створюють ту симфонію, то це треба було справді людину, котра любить бавитися з кольором. Цей проект буде завжди актуальний і завжди буде працювати на всіх людей, і всі цей проект зрозуміють. Мене єднало з тими розписами те, що ці художники були живописці. І те, що мені вдалося їх повернути з небуття,
Я думаю, воно і дало мені можливість тільки багато років працювати над цим, тому що коли відчуваєш руку майстра через 150-200 років, то це твій колега. Премію імені Михайла Лучкая, якого відзначають раз на два роки за краще книжкове видання, вручили Олександру Гаврушу за книгу «Різдвяна історія ослика Хвостика». Це фактично дитяча повість про Мукачівську греко-католицьку єпархію. Автор написав власністю єпархії, ну і ціла історія така, я сміявся по дорозі, читав минулого року, як їхав до Ченстохові, і дуже мені було приємно. Так що можу сказати, що то є не лише про діти, але і для дорослих. Дитяча книжка – це якраз та духовність, яку ми маємо закладати в дітях, що стимулюючи дитяче читання. На Закарпатті мало виходить дитячих книжок, тим паче прозових, а тим паче про Закарпаття. Тому я думаю, що тут є серйозна мотивація, що саме книжка для дітей стала цього року, була відзначена цією премією. Окрасою різдвяної зустрічі стали колядки у виконанні вірниць із села Порошково, що на Перечинщині. Звір Господи, іди вороди, для нас